Дитячий комплекс, скейт-майданчик та роботи з благоустрою. Сквер 7-ї річниці Незалежності ось-ось відкриється людям. Зовсім скоро інгульчани зможуть прогулюватися по реставрованій зоні відпочинку та займатися на збудованому за європейськими стандартами скейт-парку. Та тут не лише створюють нові об'єкти, а й модернізують старі дитячі майданчики. Наразі роботи ведуться на повну силу. На сьогоднішній день ми здійснили повний демонтаж 2 кілометри старих бордюр, що перевищує наш план. Я сподіваюся, що через півтора місяця вони вже будуть кататися на роликах та на велосипедах на нових дорожках і що будуть в захваті, тому що тут буде пророблена велетенська робота. На новий сквер чекають як дорослі, так і діти. До прикладу, скейт-майданчик, роботи над яким планують завершити до вересня, будується за європейськими стандартами. Він складатиметься з 15 різних конструкцій і буде аналогом норвезької споруди, яка визнана однією з найкращих у Європі. Центральна частина житлового масиву Інгулець, яка повністю буде облагороджена. І дуже цікава тут установка дитячих майданчиків і благоустрою. І найцікавіше – це будівництво скейт-майданчика. І ось маємо щастя, що найближчим часом на житловому масиві Інгулець також буде реалізований такий чудовий майданчик для наших дітей, для нашого підростаючого покоління, для нашої молоді. Благоустрій скверу 7-ї річниці Незалежності України здійснюється за ініціативи народного депутата Дмитра Шпенова. Після того, як було проведено нараду з комунальниками та підрядними організаціями, не гаючи часу, у сквері почались роботи. Дмитро Шпенов швидко реагує на звернення містян. А вже через кілька місяців тут буде оновлена зона відпочинку, доріжки та лавочки. Модернізований існуючий дитячий майданчик і зовсім нова ігрова зона для малечі. Нардеп особисто контролює виконання робіт, аби все було якісно та комфортно. Я думаю, що ми зробимо все можливе, щоб через півтора місяці у нас повністю було відкриття цього скверу з облаштованим новим дитячим майданчиком, реконструйованим старим. Повністю відреставровані всі доріжки, які будуть встелені, бордюрний камінь поміняний, лавочки повинні стояти. І знову-таки, найграндіозніший проект – це скейт-парк. Народний депутат запевняє, тут буде зручно батькам, дітям, молоді та літнім людям. Та добрі справи Дмитра Юрійовича на цьому не завершуються. Модернізація 17-ї міськлікарні, а саме приміщення травмпункту з 2-го на 1-й поверх, полегшить лікування пацієнтів та роботу лікарів.